Світ наповнений новими ідеями та можливостями. Усе неповторне і справжнє тут. Воно обертається навколо тебе у посмішках людей, говорить до тебе шепотом вітру, виблискує кольорами заходу сонця. Новий шедевр зовсім поруч. Варто лише придивитися, відкинути шаблони, змінити власний ракурс. Це шлях до втілення твоєї місії. Створювати справжнє мистецтво. Створюй, щоб змінювати. Cinema Camp Upgrade з 25 по 30 серпня 2017 року. Місто Чернівці.